Сумські двори продовжують викладати плиткою. За програмою «Євродвір» у місті триває ремонт прибудинкових територій. Цьогоріч запланували 70 об'єктів. На якому етапі наразі ці роботи, розкажуть мої колеги. На вулиці Інтернаціоналістів 63А активно тривають роботи. Втім, плитка наразі покладена не усюди. Начальник управління капітального будівництва зізнається, від плану відстають. Говорить, проблемою стала нестача коштів. На прошлой сессии были добавлены сюда деньги, почему? Потому что у нас получился небольшой казус. То есть мы делали, а Б вот как бы у нас немножко выпал. Поэтому на прошлой сессии мы этот инцидент исправили. Вот, на сегодняшний день здесь продолжаются работы, идет подготовка под укладку асфальта, и в ближайшие две недели работы здесь будут закончены. Наразі підрядники готуються до укладки асфальту і вже за два тижні обіцяють закінчити роботи на цьому об'єкті. Загалом запланували облаштувати територію у 70 дворах. 650 тисяч виділено на кожен двір. Жителі змінами задоволені, говорять, що до ремонту діти травмувалися. Ходить, ми ж ходить не можемо, ні з дітьми. Отут усе було, яма на ямі. Понимаєте, дитина біжить, упала все, позбивала. Лицо зодране, коліна зодрані, ну це ж ужас один просто. Перевірками об'єктів, на яких тривають роботи, міський голова опікується особисто. Намагаюся контролювати всі об'єкти, як виконуються об'єкти, яка їх якість, як по часу це відбувається. Головне, що вчасно вони встигли це все зробити, тому що ви бачите, що погодні умови, сьогодні рік закінчується, вже осінь, і треба швидше працювати. Але треба все ж таки і дотриматися відповідної якості, тому контролюю сам особисто. Коли я намагаюся це робити? Це або вихідні, або після роботи, або до роботи. Списки усіх об'єктів, які мають відремонтувати, сумчани можуть переглянути на сайті Сумської міської ради. Наразі роботи тривають на 15 об'єктах. Світлана Мага, Михайло Омельченко, новини СТС.